Народився Федір Бортняк 1963 року на Хмельниччині. У 86-му закінчив Київський державний університет імені Шевченка. Службу в міліції починав на Тернопільщині і більшість її провів в управлінні адміністративної служби. Після роботи на посаді першого заступника начальника штабу міліції Рівненської області у жовтні 2004-го Федір Бортняк повернувся на Тернопілля як керівник обласної міліції. Далі очолював управління МВС у Черкаській області, а після звільнення продовжив викладацьку діяльність у Київському національному університеті внутрішніх справ. У 2010-му знову очолив Тернопільське обласне управління міліції. У 2011-му указом президента України генерал-майору Федору Бортняку присвоєно звання заслуженого юриста України. Кілька місяців тому глава МВС Віталій Захарченко звільнив Федора Бортняка з посади начальника управління внутрішніх справ у Тернопільській області. Перед цим головний міліціонер Тернопільщини написав рапорт про звільнення. Відтепер Федір Бортняк очолює Державну фінансову інспекцію в Тернопільській області. Представив нового керівника начальник Державної фінансової інспекції України Петро Андрієв. Хочу вам представити вашого нового руководителя. Ви всі вже знаєте, тому що іменно з колектива я слышал дуже багато хороших положительних відзывів. І більшість із вас уверена, що Федір Всеволодович как раз тот руководитель, который поднимет уровень, имидж и авторитет финансовой инспекции еще на один, на два порядка выше, чем на сегодняшний день есть. Мы оправдаем те довіри, які покладені на нас. Мы обіцяємо про те, що Держфінінспекція в Тернопільській області ніколи не посла задніх, і ми ті всі добрі традиції збережемо. І я думаю, що нам ніколи не буде соромно дивитися в очі ні нашим керівникам, особливо в частині виконання запропонованих урядом, президентом реформ, тих завдань, які стоять перед нами. Кожен місяць ми будемо інформувати, ми будемо збиратися частіше і за участю вашого керівника Федора Васильовича Бортняка, де кожен місяць детально буде аналізуватися, що поступило в державну казну. Голова Держфінінспекції України зупинився на тих першочергових завданнях, які сьогодні стоять перед структурою в контексті реалізації державної політики у сфері державного фінансового контролю.